Радий знову вітати вас в рубриці «Зешквар дня». І знову в нашому топі пасія портнова, що теж дуже любить собачі рти в збоченій формі, триндюча дупа Коломийського Олександр Дубінський. В цей раз ватне бидло відзначилося тим, що серед білого дня у центрі столиці України, перебуваючи у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, але, скоріш за все, у своєму щоденному неадекватному стані, намагався зґвалтувати велосипед. Як передали ЗМІ, кандидата в мери Києва, недомера Дубінського, зняли, як він п'яний намагався сісти та поїхати на велосипеді. Як виявилося, команда Дубінського знімала передвиборчий ролик, як і завжди розрахований на тупий лохтарат, що вже більше року не сприймає будь-яких кандидатів, якщо вони не схожі на головного зебіла країни, який в свою чергу живе з великом в зубах вже другий рік, та не покидає надії довести, що він такий той простий шкільний вчитель Голобородько. Тобто, як кажуть, цирк поїхав, а клоуни залишились. Саня, йоб твою Мазераті! Я сказав, садись, блядь, на велик і пи***й. Круті, блядь, педалі, твой гелик тебе в бухту. Волоха смог год назад, і ти, блядь, зможеш. На фотосесію румун недомер Дубінський приїхав на машині Lexus. Фотосесія перетворення Дубінського на Голобородька зайняла пару хвилин. На своїй сторінці в Facebook недомер підтвердив, що це саме він брав участь у фотосесії на велосипеді. Вийшов з Лексуса, покатався на велике, уїхав на гелике. Краткое содержание моего дня по версії парахоботиков. Учитесь. У той же час Дубінський промовчав про свій неадекватний стан. Джерела в штабі Дубінського повідомляють, що за сценарієм роліка Олександр повинен був сісти на велосипед, проїхати по вулиці Пушкінській, заскочити з нього на ходу і вітати киян. Але народний депутат приїхав на зйомки в стані алкогольного сп'яніння і не зміг сісти на велосипед без підтримки помічників. Відповідно, зйомки ролика зірвалися, а поведінка Дубінського привернула увагу оточуючих. У ЗМІ прозвучало звернення до Національної поліції Києва відстежити маршрут зеленого автомобіля Mercedes AMG, на якому Дубінський покинув місце зйомки передвиборчого роліка. За інформацією автолюбителів, по дорозі народний депутат порушував правила ПДР, створював аварійні ситуації і загрожував життю пішоходів та інших водіїв автомобілів. Користувачі соцмереж вже напихали жопошнику Коломийського. Став прямо під знаком. Да кому он нахуй нужен мером? Пусть ідіоти займаються тим, що до депутатства. Із кресла депутата гнать обов'язково. Пи***ють людей і пи***ють наші деньги. Цитирує Денис любимую фразу балабола Дубінського. Они просто пи***ють наші деньги. Как Ляшко звездорас в окопе, очередное чучело с мамой-автогонщицей. Ну и вишенька на тортик дебилу відправлячої партії, що таки зняв свій лайноролик, який так і не пройшов. Велосипедисти столиці гарно знають, скільки чудових місць з'явилося в Києві за останні роки, скільки місць зараз будується та планується збудувати для велосипедистів. Не до румун і не до мер Дубінський навіть не чув, що існує документ 2017 року, який називається «Концепція розвитку велосипедної інфраструктури в місті Києві». А там аж 332 сторінки букв, з якими навряд чи Бєнін пізду буде знайомитись. Але зазначу, що документ розпочинається з цитати Енрікі Піньялоса у першому розділі «Обґрунтування розробки концепції». Велодоріжки – це символ демократії. Це означає, що кожен громадянин, який їде на велосипеді за $30, так само важливий, як громадянин, який їде на автомобілі за 30 тисяч. Так що, Сашко, це просто постна хуйня какая-то. Не ту жизни, Сашка. Ти хочеш стати мером? Оживи себе. Да й немножко сценарій по-дебільному написан. И к тому же, Сашка, у тебя скучная хлебала. Тебе Беня денег больше не даст.